Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 29 січня, п'ятниця. Це 702-й день анексії Криму. 365 днів під вартою російських силовиків перебуває Ахтем Чийгоз. Заступника голови Меджлісу затримали рівно рік тому, запросивши для бесіди в будівлю ФСБ. Його звинувачують в організації масових заворушень під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014-го. Тоді проходило відразу два мітинги. Більше 10 тисяч кримських татар вийшло за скасування запланованої сесії, на якій депутати мали розглянути питання про приєднання Криму до Росії. Проросійські сили на чолі з Аксьоновим вимагали проведення на півострові референдуму про приєднання до сусідньої держави. У результаті тисняви загинули дві людини з табору нинішнього голови російської адміністрації Криму, яких, ймовірно, задавили свої ж в натовпі. Бороться за права свого народу, за свои права – это достоинство человека. И я думаю, что мы с достоинством это пройдем, несмотря на все репрессии, которые чинятся сегодняшними прокурорами, сегодняшними следователями. Мы многих переживем и это. Однорічна дитина захворіла свинячим грипом. Її госпіталізували в Керченську інфекційну лікарню. Вірус H1N1 підтверджено в результаті експрес-тесту, передають аргументи тижня Крим. Це перший випадок захворювання на свинячий грип в Керчі. За добу кількість випадків цього небезпечного захворювання зросла до 16. Всього на території Криму зареєстровано 31 випадок захворювання на грип. Більше 6,5 мільйонів рублів заробив депутат Держради російської адміністрації Криму Валерій Гриневич на викрадених кримських землях. 4 роки тому разом з групою спільників він незаконно привласнив більше 1 гектара землі в прибережній смузі Чорного моря в селі Штурмове Сакського району. Після зловмисники розпродали ділянки, отримавши від їх реалізації 6 мільйонів 600 тисяч рублів. Прокуратура порушила кримінальну справу за фактом створення чиновником організованої групи з метою заволодіння ділянками на заході півострова. В Севастопольській лікарні люди з вивихами і переломами чекають на прийом лікаря по 7 годин. Відвідувачі приходять зранку, але черга до обіду не розходиться. Літні люди нарікають, працює один лікар. Також підозрюють, що він запрошує на прийом через чорний вхід по знайомству. Того відвідувачі чекають прийому по кілька годин. Да попадете, быстрее не получается. 2 врача. С 9 утра я здесь 2 врача все время на приеме. Никто ни один никуда не выходил. Как это? Нам вышли и сказали, сейчас работает 1 врач. Ну, Потому что 2-й в операционной был. Ну я же здесь все время целый день. Ну что вы говорите? на работе. Обработка одного человека проходит минимум час, а то и больше, если это простой случай. А если нужно человеку еще и у него перелом со смещением, то там еще нужно терять время на то, чтобы перелом исправить. И потом опять же подконтрольное фотографирование на рентгене, правильно ли он сложил кости. В повній темряві чекають своєї черги, щоб здати кров на аналіз відвідувачі Керченської поліклініки номер 3. Як повідомляє сайт Керч.com.ru, в поліклініці є 6-кіловатний генератор, але його потужності вистачає тільки на реєстратуру і бухгалтерію. У кабінеті забору крові світла немає. В світанковому освітленні медпрацівники намагаються визначити групу крові. Медики розповіли про те, що подібна ситуація відбувається під час віялових відключень електроенергії. Заявку на отримання 100-кіловатного генератора лікарня направила в Міністерство охорони здоров'я російської адміністрації Криму, але ще не отримала. У Керчі невідомі розстріляли маршрутне таксі, яке їхало на стоянку. Водій машини опублікував на YouTube відео, на якому видно результати нападу. Він вважає, що обстріл автомобіля – розвага керченської молоді. За підрахунками водія, в маршрутку випустили як мінімум 9 куль. Насчитали сколько? 9 выстрелов, да? Одна зі шкіл Сімферополя, 29-та, носитиме ім'я радянського маршала Георгія Жукова.
Раніше в Криму не було практики присвоєння школам імен якихось діячів. Це не перша спроба закріпити радянські цінності і одіозні імена у свідомість громадян окупованого півострова. У травні минулого року в Сімферополі відкрили меморіальну дошку на честь Сталіна. Зараз школярі навчатимуться у школі імені найжорстокішого маршала війни. А за даними істориків, життя солдатів він не цінував. Жуков говорив: солдатів не шкодувати, баби ще понароджують. Після війни радянського воєначальника звинувачували в тому, що він займався мародерством і вивозив з Німеччини цінності – алмази, картини, килими, меблі у великих кількостях. Весільні традиції кримських татар представив ансамбль «Крим» у концертній програмі «Музична скарбниця». Дівочий вечір «Хна Гечесе» по робочий тираж «Мірасими», зустріч сватів «Кудалар» виконували традиційні весільні пісні і танці, показували вихід нареченого і нареченої «Кілінь кавіси» – кава нареченої. Все побачили глядачі. Для них виступили імениті виконавці. Афізе Касара, Асіє Саале, Ділявір Османов, Арсен Бікіров, Юнус Какура, імені Мустафаєва. У другій частині вечора глядачі разом з артистами ансамблю могли заспівати улюблені кримсько-татарські пісні. Населеним пунктам Криму повертатимуть кримсько-татарські назви. Про це заявив в ефірі Радіо Свобода глава Українського інституту національної пам'яті Володимир В'яртович. Це буде відбуватися в процесі декомунізації і відновлення історичної справедливості. За даними голови Інституту національної пам'яті, в Україні перейменують більше 900 населених пунктів. У Криму процес почнеться, як тільки Україна поверне собі півострів. Незважаючи на те, що там нема можливості в силу об'єктивних причин провести громадські слухання, населені пункти там будуть перейменовані. І, власне, ми активно контактуємо з Меджлісом кримсько-татарського народу, і одним з наших ключових підходів щодо перейменування населених пунктів в Криму буде повернення їм історичних кримсько-татарських назв. У Києві презентували книгу політв'язня Олега Сенцова. Купіть книгу, вона смішна. Український режисер закінчив писати її незадовго до арешту. Один з модераторів заходу – український письменник Андрій Курков. На презентації книги оцінив цей авантюрний роман «Пригоди трьох друзів в Африці» як якесь нагадування про повісті Джерома «Троє в човні, не рахуючи собаки». Він такий же по-дитячому веселий і добрий. Український видавець Олександр Красовський впевнений, книгу Олега Сенцова прочитають не тільки в Україні і на Заході, дійде вона і до російського читача. Но все размышления, всех их споры, все их попытки ответить на философские вопросы самим себе заданными, они, в принципе, касаются и нас, потому что во время своих приключений в Африке они пытаются понять, что такое правда, стоит ли ее говорить и так далее. В общем-то, все общечеловеческое. Во-первых, эти книги, безусловно, не попадут в российскую книжную торговлю. Но, во-вторых, я думаю, что они в частных грузах обязательно будут пересекать границу и обязательно их там прочтут. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман». Залишайтеся на АТР. До побачення.